Доброго дня, шановні панове студенти. Я продовжую свій курс лекцій з формальних мов автоматів і кодів. І сьогодні в нас буде та лекція, яку я не прочитав під час лекції за розкладом, оскільки був дуже хворий, і просто горло було настільки закладено, що я не міг говорити, навіть бачити, що я роблю. Отже, наша сьома лекція по нумерації буде присвячена зведенню скінченних автоматів. Тобто ми будемо говорити про зведення кількості станів у скінченному автоматі. Будь-який детермінований скінчений акцептор визначає єдину мову, але обернене твердження не є вірним. Для певної фіксованої мови існує багато детермінованих скінчених акцепторів, які її розрізняють. Може бути значна різниця в кількості станів таких еквівалентних автоматів. З точки зору питання, які ми розглянули до цього часу, усі розв'язки є однаково задовільними. Але якщо результати потрібно застосувати на практиці, то можуть бути причини віддати перевагу одному над іншим методом, так? Чи одному над іншим автоматом. Приклад. Два детерміновані скінчені акцептори, зображені на рисунку А і Б. Вони еквівалентні, оскільки декілька тестових слів це швидко виявить. Ви можете перевірити, це я вам пропоную зробити самостійно. Ми помітили деякі, очевидно, непотрібні функції на рисунку А. Стан Q5 не відіграє абсолютно жодної ролі в автоматі, оскільки він ніколи не може бути досягнений з початкового стану Q0. Такий стан недоступний. Тим не інколи не будемо називати його тупіковим, так, який він, ну, взагалі там не потрібний, так. І його можна видалити разом з усіма переходами, які до нього відносяться. Причому не впливаючи на мову, що розпізнається автомат. Але навіть після видалення стану Q5 автомат на рисунку А має деякі зайві частини. Стани досяжні після першого переходу дельта від Q0,0 віддзеркалюють стани досяжні з першого переходу дельта від Q0,1. Другий автомат на рисунку Б поєднує ці два варіанти. Строго теоретичної точки зору мало причин віддавати перевагу автомату на рисунку Б над автоматом на рисунку А. Однак з точки зору простоти другий варіант явно краще. Подання автомата з метою обчислення вимагає простору пропорційного кількості станів. Для ефективності зберігання бажано зменшити кількість станів, наскільки це є можливим. Тепер ми опишемо алгоритм, який досягає цього. Означення. Два стани P і Q детермінованого скінченного акцептора називаються нерозрізнюваними, якщо розширена дельта функція, розширена, перепрошую, функція переходу дельта зірочка від P до W образці міститься в кінцевих станах і відповідно від образ її в QW так само. І з того, що не міститься, значить, якщо з першого випливає, то другий, так, і з того, що не міститься, випливає так само, що і не міститься дельта від QW. Це для всіх слів W над алфавітом сигма. Якщо ж існує деяке таке слово W над алфавітом сигма, що виконується дві умови, дельта зірочка P від W є, міститься в цей образ в кінцевому, якомусь кінцевому стані, а дельта зірочка від QV не міститься, або навпаки, дельта зірочка від PV не міститься, дельта зірочка від QW міститься, то будемо говорити, що стани P і Q розрізняються словом W. Тобто, іншими словами, якщо ми маємо два стани P і Q, які одним словом не розрізняються, так? Так? Ось це говорить. Вони називаються нерозрізнювані. Причому це для будь-якого слова.
Якщо ж існує слово, яке вони розрізняються, так, то будемо говорити, що вони розрізняються цим словом, ну, в прямому розумі. Тобто, якщо існує мітка, так, проходу, що прохід за шляхом мітки слово W перекидає стан P, так, в кінцевий стан, а стан Q не перекидає, чи навпаки, так, будемо говорити, що вони розрізняються. Очевидно, що два стани детермінованого скінченого акцептора або не розрізняються, або розрізняються деяким словом. Нерозрізнюваність має властивості відношення еквівалентності. Якщо стани P і Q не розрізнювані, і якщо стани Q і R також не розрізнювані, то й стани P і R також не розрізнювані, і всі три стани також не розрізнювані. Так? Ми довели транзитивність відношення нерозрізнюваності, а рефлексивність і симетричність очевидні. Це просто випливає, щоб поміняти місцями Q і P, так, то буде симетричність, а рефлексивність, це зрозуміло. Якщо маємо один і той ж самий стан, він завжди є нерозрізнюваний, так? Саме по відношенню до себе. Один з методів зменшення станів детермінованого скінченого акцептора базується на пошуку та об'єднанні нерозрізнюваних станів. Спочатку ми опишемо метод пошуку пар розрізнюваних станів, алгоритм Марк. Видалити всі недоступні стани. Перший крок. Це можна зробити шляхом перерахування всіх простих шляхів графа детермінованого скінченого акцептора, починаючи з початкового стану. Будь-який стан, який не є частиною якогось шляху, є недоступним. Розглянемо всі пари станів P і Q. Якщо P належить F і Q не належить F, або навпаки, то ми помічаємо пару P і Q як нерозрізнювану. Повторюємо наступний крок, доки не буде помічено жодної раніше непоміченої пари. Для всіх пар P і Q і літер A з алфавіту сигма обчислимо дельта P від A, яке позначимо P від A, дельта Q від A, яке значимо Q від A. Якщо пара PA і QA помічена, як розрізнювана, позначаємо пару PQ як розрізнювана. Ми стверджуємо, що ця процедура є алгоритмом помічення всіх розрізнюваних пар. Теорема. Алгоритм Марк, застосований для будь-якого детермінованого скінченого акцептора M, завершується та визначає всі пари розрізнюваних станів. Доведення. Очевидно, що алгоритм Марк завершується, оскільки є скінченною кількістю пар, які можна помітити. Також легко побачити, що стани будь-якої пари, помічної пари, таким чином розрізняються. Єдине твердження, яке вимагає уточнення, полягає в тому, що алгоритм знаходить усі розрізнювані пари. Спочатку зауважимо, що стани QI та QJ розрізняються словом довжини N тоді і тільки тоді, коли є переходи дельта від QI над літерою А дорівнює QK і дельта від QJ над літерою А є QL, так? Для деякого символу А з алфавіту сигма, де QK і QL розрізняються словом довжини N-1. Спочатку ми використовуємо це, щоб довести, що після завершення n-го проходу циклу на кроці 3 усі стани, які можна розрізнити словами довжини n або менше, отримали мітки. На кроці 2 ми ставимо мітки всім парам, які не розрізняються порожнім словом лямбда. А тому ми маємо базис n дорівнює 0 для індукції. Тепер ми припустимо, що твердження істини для всіх натуральних чисел і від 0 до n-1. Згідно з цим припущенням індукції, на початку n-го проходу циклу всі стани, що розрізняються словами довжини до n-1, отримали мітки. Враховуючи формули 1 і 2, наприкінці цього проходу отримають мітки всі стани, які розрізняються словами довжини, яка не перевищує натурального числа n. За допомогою індукції ми можемо стверджувати, що для довільного натурального числа n після завершення n-го проходу всі пари, які можна розрізнити словами довжини n або менше, отримали мітки.
Щоб довести, що ця процедура містить усі розрізнені стани, припустимо, що цикл завершується після N проходів. Це означає, що під час N-ного проходу не було позначено нових станів. З рівностей 1 і 2, так, випливає, що не може бути жодних станів, які можна розрізнити словом довжини n, але не розрізнити жодним коротшим словом. Але якщо немає станів, які можна розрізнити лише словами довжини n, то не може бути жодних станів, які можна розрізнити лише словами довжини n плюс 1 і так далі. Як наслідок, коли цикл завершується, усі розрізнені пари отримали мітки, що і завершує доведення нашої теореми. Алгоритм Марк можна реалізувати шляхом поділу станів на класи еквівалентності. Щоразу, коли виявляється, що два стани розрізняються, то вони негайно поміщаються в окремі класи еквівалентності. Приклад. Розглянемо автомат на такому рисунку. Вхідний стан Q0, вихідні стани Q2 і Q4. Так? Ось задано переход. Як ви бачимо, цей автомат є детермінованим скінченним акцептором, бо скінчена кількість станів. Так? Він є детермінований, бо вихід з будь-якого, перехід з будь-якого стану в інший, так? Переходи всі з кожного стану визначаються однозначно. Так? На другому кроці алгоритму Марк ми розбиваємо множину станів на кінцеві та некінцеві стани, щоб отримати два класи еквівалентності. Кінцеві, некінцеві стани Q0, Q1 і Q3, і кінцеві стани Q2 і Q4. На наступному кроці, коли ми обчислюємо дельта від Q0,0, це буде дельта від Q0,0, це Q1, так? І дельта від Q1, 0, це буде Q2, то ми визначаємо, що стани Q0 і Q1 розрізняються, а тому ми їх кладемо у різні множини. Отже, клас Q0, Q1 і Q3 розбивається на два класи Q0 і Q1, Q3. Також, оскільки дельта від Q2, 0, дорівнює Q1 і дельта від Q4 0 дорівнює Q4, то клас Q2 Q4 розбивається на два класи Q2 і відповідно Q4. Решта обчислень показує, що подальше розбиття не потрібне. Після того, як класи нерозрізнення знайдені, побудова мінімально детермінованого скінченого акцептора стає простою. Алгоритм Reduce. Для детермінованого скінченного акцептора M ми будуємо зведений детермінований акцептор M з такою шапочкою, так? І будуємо це наступним чином. Використовуємо алгоритм Mark, щоб визначити еквівалентні класи. Скажімо, QI, QJ і так далі, QK, як описано. Для кожної множини QI, QJ і так далі, QK, таких нерозрізнених станів треба створити стан з міткою I, J, K для автомата M з хетром. Так? Для кожного правила переходу автомата M вигляду дельта QR, A, дорівнює QP, так? Знайти множини, до яких належить стани QR і QP. Якщо QR належить до множини QI, QJ і так далі QK, і QP належить QL, QM і так далі QN, додайте до функції переходів дельта схет ось таке правило. Початковий стан Q0 схет – це стан автомата M, схет, так, мітка якого містить символ 0. F з шапочкою, так, множина всіх станів, мітки яких містять індекс, і такий, що QI належить кінцевому стану F. Приклад.
Продовжуючи попередній приклад, ми створюємо стани на рисунку. Давайте подивимося, який там був попередній приклад. Ось і цей автомат. Оскільки, наприклад, дельта від Q1,0 дорівнює Q2, так, дельта від Q1,0 дорівнює Q2, то існує ребро, помічене символом 0 від стану 1,3 до стану 2. Решта переходів легко знайти, що дає мінімальний детермінований скінченний акцептор ось на цьому рисунку. Теорема. За будь-якого детермінованого скінченного акцептора M застосування алгоритму Reduce дає інший детермінований скінченний акцептор M з шапочкою, так? Такий, що мова, яка розпізнається детермінованим акцептором M, збігається з мовою, яка розпізнається детермінованим скінченним акцептором M з шапочкою. Крім того, детермінований скінченний акцептор M з шапочкою є мінімальним у тому сенсі, що немає іншого детермінованого скінченного акцептора з меншою кількістю станів, який також розпізнає мову LM. Тобто мову, яку розпізнає детермінований скінченний акцептор M. Доведення. Є дві частини. Перша частина має показати, що детермінований скінченний акцептор, створений за допомогою алгоритму Reduce, еквівалентний оригінальному детермінованому скінченному акцептору. Це відносно легко, і ми можемо використовувати індуктивні аргументи, подібні до тих, що використовуються для встановлення еквівалентності детермінованого скінченного акцептора та недетермінованого скінченного акцептора. Все, що нам потрібно зробити, це довести, що дельта зірочкою від QI W дорівнює QJ тоді і тільки тоді, коли мітка образу дельта зірочкою head, так, QI W має вигляд ось такий, що там є індекс I. Ми тут перепрошую пропущено дельта зірочку. Ми залишаємо це слухачам в якості вправи. Друга частина, а саме доведення того факту, що детермінований скінчений акцептор M з шапочкою є мінімальним, складніше. Припустимо, що детермінований скінчений акцептор M з шапочкою має стани P0, P1, P2, Pn, де P0 є початковим станом. Припустимо, що існує еквівалентний детермінований скінчений акцептор M1 з функцією переходів дельта 1 і початковим станом Q0, який еквівалентний автомату M шапочкою, але з меншою кількістю станів. Оскільки детермінованому скінченому акцепторі M немає недоступних станів, то існують різні слова W1, W2 і так далі, WM, такі, що дельта зірочки від P0 WI дорівнює PI, так, і від одиниці до M. Але оскільки детермінований скінченний акцептор M1 має менше станів, ніж автомат M з шапочкою, то має бути принаймні два з таких слова, скажімо, WK і WL, такі, що дельта 1 від зірочкою від Q0 WK дорівнює дельта 1 зірочкою Q0 WL. Оскільки стани ПК і ПЛ розрізняються, то існує таке слово X, що дельта зірочкою хет, так, від P0 WK X дорівнює дельта зірочкою хет від ПК X, так, і це є причому воно є кінцевим станом. А дельта зірочкою хет Q0 WL X дорівнює дельта зірочкою хет PLX є не кінцевим станом, або навпаки. Іншими словами, слово WKX розпізнається детермінованим скінченним акцептором M з шапочкою, так? А слово WLX – ні. Але зуважимо, що дельта 1 зірочкою від Q0 від WKX дорівнює дельта 1 зірочкою від дельта 1 зірочкою Q0 WK від X, так? Це дорівнює дельта 1 зірочкою від дельта 1 зірочкою Q0 WL від X, так? І це дорівнює дельта 1 зірочкою від Q0 WLX, так? Таким чином, детермінований скінченний акцептор M однозначно або розпізнає слова VK
XIVLX або не розпізнає обидва. А це суперечить припущенню, що детерміновані скінчення акцептори M з het, так і M1 еквівалентні. З отриманого протиріччя випливає, що детермінований скінчений акцептор M1 не може існувати. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати свою коротеньку лекцію. Дякую за увагу. Вибачайте за голос, трохи ще болить горло. До побачення, всього найкращого.